Приветствуем всех на нашем канале Aromas and Flavors. Здесь мы рассказываем о лекарственных растениях и кулинарии. В Турции начался сезон хурмы, поэтому сегодня приготовим с вами пирожное из хурмы. Что нам потребуется? Нам потребуется, соответственно, хурма. Обязательно она должна быть мягкой. Одно яйцо, овсяные хлопья, вы можете их заменить на муку, если вы едите муку, я использую хлопья, можно также использовать овсяную муку, дальше в качестве подсластителя я использую мед, какао, разрыхлитель, ванильный сахар и корица по желанию и либо сметана, у меня лабне. Если вы будете использовать сметану, то потребуется, возможно, еще либо сливки, либо молоко, лучше сливки. Это будет у нас для крема. Я не буду использовать, поскольку лабне чуть мягче. Можно также, кстати, использовать в этом рецепте творожный сыр мягкий. Он также подойдет для крема. Вот, собственно, все ингредиенты, которые нам потребуются. Что мы делаем изначально? Изначально то, что для крема, отставляем, все остальные продукты смешиваем, перебиваем в блендере, смешиваем вручную, как вам уж удобно. Вот, и у нас получается вот такая вот масса. После смешивания у нас получается вот такая вот масса. Дальше все просто. Либо же отправляем эту готовую массу в духовку и выпекаем до готовности. Дальше разрежем ее на 2 или 3 коржа, кому как удобно. Либо выпекаем ее на сковородке. Я сегодня использую второй вариант, поэтому будем выпекать такие небольшие блинчики на сковородке. Сковородку смазываем растительным маслом и отправляем туда печься наши блинчики. Выпекаем вот так под крышечкой. Где-то 1-2 минутки с каждой стороны. Блинчики делаем достаточно толстенькими, ну, чтобы они были как коржики. Я просто сегодня поленилась отправить это все в духовку, разогревать ее. Решила, что вот так это будет быстрее, поэтому делаю так. Пока выпекаются наши коржики, делаем крем. Я сюда отправила мое лабне, добавила немного меда для подслащения. И взбиваем. Если вы используете творожный сыр, то смотрите, чтобы он был мягким, чтобы крем хорошо намазывался. Если используете сметану, то к ней, как я уже говорила, можно будет добавить немножечко сливок. Вот, собственно, взбиваем. Сейчас покажу, какой консистенции должен получиться наш крем. Смотрите, вот такой консистенции получается крем. И мы и будем смазывать наши коржи. Коржам предварительно даем время остыть полностью. Вот они у меня готовы. Вот у меня получилось 3 коржика. Вот даем им остыть и промазываем кремом. Ну вот смотрите, наша пироженка или тортик можно назвать. У меня коржи получились крупными, можно и тортиком его назвать. Готово. Я украсила сверху его какао. Вот так это выглядит. А теперь минимум на 2 часа в холодильник для того, чтобы он пропитался. Всем приятного аппетита! Что хочу еще отметить, что если вы печете так же, как и я, на сковородке, будьте очень аккуратны, поскольку коржи получаются достаточно рыхлыми, не нуждаются в пропитке, поэтому переворачивать их немного неудобно. Если печете в духовке, ну здесь все проще, спекли, разрезали и как бы никаких проблем. Еще раз всем приятного аппетита! Курячий стегенця запечень з хурмою та імбірем. Що нам для цього знадобиться? Ну, власне, то стегенця. В мене, до речі, не стегенця, в мене ескалоп. Тобто це ті самі стегенця, але без кісточки. Це досить зручно, до речі. Я тепер купляю тільки в такому вигляді, без кісточки. Ну, звісно, що хурма, цибуля, шмат імбіря, зубчики часнику, зеленюшечка, сіль, чорний перець та рослина олія. По-перше, ну, я думаю, всі господині знають, що курку після магазину, або якщо це домашня, в будь-якому випадку, треба промити, просушити та покласти ось не плоску миску, щоб було зручно додавати маринад. Перше, з чого ми почнемо, це імбир та часник, його потрібно очистити та дрібненько нарізати або краще навіть вичавити і натерти. Ну, я думаю, імбир та часник додаємо до нашої курки. До речі, якщо у вас немає свіжого часнику, ви можете використовувати сухий прянощ, ефект буде той самий. Тому не переживайте, якщо у вас немає. Так само і з імбирем можна використовувати пряність. Далі нам потрібно влити рослинну олію.
точна кількість інгредієнтів вказана у тексті під цим відео, тому не переживайте, якщо ви цього не бачите на відео, можете подивитися. Зараз скажу, це 3 столові ложки. Заливаємо. Так. Солимо, перчимо нашу курку. Так, перчимо. І нам зараз треба добре перемастити курку зі спеціями, щоб вона була вимощена з усіх боків. Щоб вона у цьому всьому добре замаринувалася. Доки наша куриця маринується, ставимо на розогрів нашу духовку на 180 градусів та обробимо нашу цибулю та хурму. Цибулю, власне, то очищуємо, нарізаємо напівкільцями, не дуже маленькими, бо це буде все смажитися в духовці. З хурмою та сама історія, миємо, видаляємо хвостик та нарізаємо ось такими дольками. І зараз все будемо все складати у формі для запікання. Так, запікати я буду у скляній формі. Я вже перенесла до неї наші скалоп або стегенці, як у вас, так? І тепер додаємо туди нашу цибулю. Розміщуємо прямо так між стегенцями, як ви любите. Так. Якщо м'ясо буде більше, то буде більше місць де і для цибулі. Так. І так само відправляємо сюди хурму. Шматочки між стегенцями, між м'яском. Так. Такий буде в нас курочка в обіймах хурми. М'ясо та солодка хурма. Досить непогане, до речі, поєднання. Так. Закриваємо все. Закриваємо кришкою. Якщо ваша форма для запікання без кришки, ви можете використати фольгу та накрити. І відправляємо до духовки на 35 хвилин. Ось так, точний час запікання дивіться по своїй духовці. В мене електродуховка, але стежте за готовністю, тому що в різних духовках може бути різний час. Щоб ваша страва не згоріла, краще подивлятися на неї, хвилин через 20 вже оцінювати її готовність. Зустрінемося з готовою стравою. Пройшли 35 хвилин, ось так це виглядає, щойно дістати з духовки. Подається курочка зі шматками хурми печеної, та можна додати інший гарнір. Не забувайте додати зелень при подачі. Всім приємного апетиту. Простий салат з хурмою. Так, що нам знадобиться? Нам знадобиться, ну, власне, то хурма. Краще брати плотненьку. Груша також щільненька. Лайм. Сіль. Каєнський гострий перець. Обсмажений мигдаль, салатна суміш, беріть будь-яку, яка вам подобається, у мене рукола, оливкова олія, можна брати мигдальну, якщо у вас є, та мед. Точна кількість інгредієнтів буде вказана під відео або в першому коментарі, і ви зможете побачити точні цифри. Миємо, відриваємо хвостик від хурми та нарізаємо дольками. Так само грушу миємо, розрізаємо, прибираємо насіння серцевинку та нарізаємо слайс. Так, тепер нам потрібно зробити заправку для нашого салата. Для цього я вже вичавила лайм. Я використовую один лайм. Так, сіль додаємо. Каєнський перець до нашого соку лайму. Далі оливкову олію. Одну чайну ложку та одну столову ложку меду нам треба додати. Так. І все це добре перемішуємо.
Я роблю це просто у склянці, ви можете робити це в мисці, якщо вам так більш зручно. Так, маса така однорідна. З каїнським перцем обережно, тому що якщо це справжній мексиканський перець, то це буде дуже гостро. Якщо у вас проблеми є зі шлунком, краще обережніше. Така ось трішки тягуча маса в нас. Сіль, якщо буде замало, потім наш салат можна досолити. Це не є проблема. Тож починаємо збирати наш салат. В миску відправляємо листя салатне і додаємо буквально столову ложку нашої заправки. Відправляємо наші грушу та хурму до салату. Додаємо мигдаль. Я трішки його подрібнила, як ви бачите, бо в мене був цілий. До речі, вже в процесі приготування мені прийшла така гарна думка, що краще було б купити пластівці мигдальні. Вони у нас також в звичайному супермаркеті є у продажу, але чомусь мені ця ідея не прийшла до голови. Якщо будете готувати, рекомендую. Мені здається, що все-таки мигдальні пластівці будуть більш ніжними та доречними для салату, ніж такі шматки мигдалю. Так, і залишки нашої заправки відправляємо до салату. Якщо треба, можете досолити. І, власне, то все, наш салат готовий, можна ділити на порції та подавати. І будемо готувати сальсу. Що нам знадобиться для сальси? Для сальси нам знадобиться, ну, власне, то хурма, цибуля, імбир. Я буду брати свіжий, але ви можете використовувати буквально одну щепотку прянощів. Молотого, перець чилі, петрушка свіженька, або кінза, якщо ви полюбляєте. Я ненавиджу кінзу, тому не використовую. Також нам знадобиться сік лайма або лимона, одна столова ложка, ми його підготуємо в процесі. Ну, звичайно, сіль, чорний мелений перець та за смаком та рослина олія. І починаємо готувати, починаємо з підготовки саме цибулі. Цибулю ми почистили, порізали нашу півцибулин. Наступним кроком є в нас зелень, треба її вимити, порізати. В мене зелень уже порізана, вона в мене продається вже в такому вигляді, то так я її буду використовувати. Якщо ви будете купляти в пучках або на городі брати, то ну, трішечки дрібніше все-таки треба порізати. Ну, в нас маємо, що маємо, продається отак в такому вигляді. Наступним кроком в нас буде саме, власне, хурма. Зустрінемось за декілька секунд. Так, хурму ми миємо, видаляємо хвостик і нарізаємо дрібненькими кубиками. Тут оптимально, якщо хурма буде дуже стиглою та м'якою, тому що сальса дуже часто подається як соус до м'яса чи риби, тому максимально м'якенька буде максимально смачненько. Отака хурма в мене вийшла. І тепер під'єднуємо наш інгредієнт. До нашої цибулі в миску відправляємо хурму та зелень. Так у нас вийшло. Додаємо сюди перець чилі та імбир. Імбир, так як я використовую корінь, то я його потерла на от такій дрібній терці. Ви можете використовувати просто пряність, так вам буде легше і зрозуміліше. Солимо та додаємо чорний перець. Кількість прянощів може бути за смаком, як ви любите, як дозволяє вам ваше здоров'я. Додаємо одну столову ложку соку лимону або лайму. Так, і рослинну олію. Заправляємо рослинною олією. Ну, в принципі, за смаком. Добре, це все перемішуємо, нашу страву, щоб соус, лимончик та прянощі змішалися з усіми інгредієнтами рівномірно. Відправляємо нашу сальсу десь на 10 хвилин до холодильника. Після цього можна її подавати як гарнір до страв з м'яса, риби, а також як самостійну страву.